Привіт, загони кіноманів. Сьогодні ми зустрічаємося з Любомиром Левицьким, відомим режисером, сценаристом, також можна сказати, продюсером вже свого майбутнього фільму. Поговоримо про різне всяке, про «Скажене весілля», яке от має з'явитися на екрані. На ботвоті називається. Про «Капітан Україна», про інші проекти, про Голлівуд, зрештою, хто як не Любомир Левицький нам про нього розкаже в Україні. Рушаймо! Загін кіноманів, це загін кіноманів. Окей, let's get it. Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо. Раз, почнемо от ми з такого типу, що ось має трапитись. «Скажене весілля 3». Скажіть, будь ласка, як ви взагалі опинилися в цьому проєкті? Був Влад Дикий, зараз чомусь вже знімаєте третю частину ви. Ну, як це сталося і як з вами зв'язалися? Ну, про саму заміну я не знаю, якби, з яких це причин вона відбулася. Я, в принципі, і не допитувався, бо це, типу, там, не етично з точки зору там, індустрії. Ну, так сталося, значить, так потрібно було. Це сталося якраз під час карантину. Я мав їхати знімати «Скелет в шафі» в Америці. У нас вже було практично все готово. І тут бас карантин, трах-бах, весь Голлівуд замирає, все стоїть, і ми розуміємо, що все, приїхали, ніхто нічого не знімає цього року. От. І я такий розстроєний, сижу, я розумію, що я почав писати, я вже працював, закінчив майже перший драфт «Капітан України», але я розумію, що ще на другий драфт мені треба буде місяців там 5 точно, і там чи 4. І, а ти знаєш, ну, типу, режисер, він мусить знімати постійно щось. І тебе постійно, ну, по-перше, це ти мусиш жити, це, типу, твій спосіб заробляння грошей. І паралельно ти розвиваєшся, і ти мусиш створювати. І то дзвінок, знаєш, думки матеріальні. Дзвінок, дзвонить Юра Горбунов і каже мені: «Любомир, привіт. У мене є для тебе пропозиція». Я кажу: «Стоп, не говори, я знаю». От. Я кажу: «Слухай, тут дуже, дуже все залежить від сценарію, бо тому що для мене там вирішальна точка, коли я працюю там з не своїм сценарієм, для мене є вирішальним сценарій. Ну, це дуже важливо. От. Так як є вже там певний, я розумію, що це за кіно, я розумію, якби, що ці історії були добре зроблені, добре спродюсовані. І цікаво було третє, бо тому що, дивись, коли ти робиш першу частину якогось фільму, ну, глядач сприймає за чисту монету. Тобто, ну, так, таке воно є. Другу частину, коли ти знімаєш, ти вже намагаєшся використати ті самі прийоми, ті самі паттерни, щоб використати, ну, щоб спрацювало це, що працювало в першій. Коли ти знімаєш другу частину, ти практично експлуатуєш першу. Навіть якщо у тебе слабший конфлікт, ти дуже швидко це робиш на успіху першу. Коли ти робиш третю частину, ти вже не можеш експлуатувати ті дві частини, тому що, ну, вже просідає інтерес, так, і, типу, зробити все, як було, ти вже не можеш. Тобі щось треба нове, чимось здивувати треба. Так от, якраз це той момент, коли я починав сценарій, я був чітко скептично настроєний. Я думаю, так, ну, почитаю, типу, де я, де «Скажене весілля», типу, знаєш, ну, там, стилістично ми зовсім різні. Почитав сценарій, і ти знаєш, я думаю, блін, як їм це вдалося? Типу, як вдалося, типу, знову зробити цікаву історію? І це правда, бо в даній історії там появляється син, який вже виріс, який, кого ти думаєш проводить? Типу, проводить циганку додому, типу, і, блін, бах, трах, бах, конфлікт новий, типу. Це дуже смішно. І що мені сподобалось, знаєш, давай скажемо такої соціальної точки зору, ми всі маємо якісь там привзяте відношення до циганського народу, там, до циган, так? Тобто є якісь там кліше у нас, там, цигани такі, погані там ще якісь там. І тут дуже круто в історії це все розбивається в пух і прах. Ти розумієш про те, що, типу, ну, це класні люди і класний народ, і є свої традиції, і вони внесли дуже багато колориту в цей фільм. Ну, от. І сама історія досить цікава. І я подумав, блін, це ж цікаво, типу, взяти, змішати мій стиль роботи і цю історію, і, можливо, щось вийде цікаво. В принципі, на цьому ми і посватались, розумієш? Назвемо це так. На цьому проєкті мені стало цікаво, що з цього вийде. Я до кінця не знав, як буде виглядати це кіно, бо тому що працював зовсім уже інший оператор зі мною. Я по-іншому будував навіть мізансцени. Але найскладніше було для мене, знаєш, це не наламати нічого, тому що, ну, я не мав права зайти і зробити своє кіно. Там, не знаю, Гай Річі заходив в Дісней знімати цього Аладдіна, він не міг зняти своє кіно, він знімав Аладдіна, знаєш. І це, коли ти працюєш в студії, це зовсім інші правила, ти граєш по інших правилах. Ти
ти мусиш, особливо коли ти в якійсь франшизі, ти мусиш витримати ті характери, той градус гумору, той градус якоїсь там естетики і так далі. Водночас бути собою, бо ти не можеш, типу, робити таке кіно, яке було. І це, типу, знаєш, тобі такі внутрішні конфлікти. Це, ну, реально такий челендж був. Це якраз те, що, знаєш, мене мотивувало весь цей час в цій роботі. І, ну, я думаю, що ми зробили... Та аудиторія, яка чекає це кіно, вона, я думаю, має бути щасливою. Ви кажете, що треба приносити щось цікаве, щось нестандартне в третій фільм саме. Ну і чим саме третій буде відрізнятися від попередніх двох? Я це називаю, він буде трошки глибшим візуально. Він трошки буде таким, типу, кінематографічнішим, тому що я більше вкладався в деякі форми, яких не було там в попередніх частинах. Я не можу судити, що це може бути краще кіно чи гірше кіно. Це буде інше трошки кіно. Трошки інші мізансцени. Блогінг ми називаємо, так? Трошки і по-іншому побудовані сцени. Не вийдуть з села, нарешті, з Яблунівки? Вийдуть. Ексклюзив. Вийдуть і, ну, я захотів, щоб там був Київ. І там буде Київ, і трошки дали цьому інший масштаб. Звісно, є завжди челенджі в тому, що такі проекти, вони знімаються дуже швидко, дуже там стислі знімальні дні, і ти мусиш максимально там працювати, щоб там вибудувати цю історію. Ну, тобто є свої плюси, свої мінуси, але в цілому, ну, все склалось. Я думаю, що та аудиторія, я кажу, яка чекається кіно, вони, ну, там, мають бути щасливими. Кайфануть прямо. Мають кайфанути, да, бо тому що це кіно, воно ж для чого потрібно? Для емоцій, для того, щоб відволіктися від цього буденного світу, там зараз з коричневим снігом, який скоро буде, і піти подивитись на яскравих персонажів, отримати, ну, там, долю якогось гумору, ну, настрою, бо тому що це кіно, воно призначено для цього. Це класний анекдот, знаєш? Ну так, тільки трошки тривалістю в півтори години. Анекдот на великому екрані. Ну, для себе я рахую, що я, ну, для мене це був той досвід роботи, по-перше, зі студією. Я ніколи не працюю зі студіями в Україні, я завжди роблю свої проекти. Це мені було, ну так, досить цікаво. Раніше були пропозиції працювати зі студіями? Були, були. А чого тоді відмовлялися, а зараз ні? В основному із-за історії. Ну, тобто я не знаходив своїх сценаріїв, які б я міг, ну, точно реалізувати круто. І, ну, це якісь були трошки такі кострубаті історії, і я розумію, що я не буду мати там карт-бланш, щоб їх змінити або переписати. Тобто я тому відмовлявся в основному. Ну і рахував, що моєю особливістю є робити своє кіно, свої історії. Тому що, ну, перш за все, ну, я себе ділю на дві половинки, знаєш. В Україні я інвестую себе повністю для людей, я інвестую себе в цей бізнес для того, щоб внести, можливо, якийсь там свій смак, там поставити цю цеглу одну в цю індустрію, повпливати якось на молодь, яка зараз розвивається. Хочеться, щоб вони розуміли, що в нас може бути круто, може бути модно, може бути стильно і розумно, і глибоко водночас, що це не Росія і так далі. Бо зараз, ну, ну, дуже боляче, дуже багато молоді, тінейджерів сидять на російській попсі, на Моргенштерні і так далі. Типу, і, ну, а хто буде, типу, давати приклад? Ну, ти розумієш, що, типу, зараз казати їм, що це не треба, не можна робити, ну, типу, вони тебе пошлють просто. Вони скажуть, а окей, добре, дай мені, що в нас, типу, і так само кіно. Якщо не дати альтернативу, то, ну, ми програємо. І у мене малому 10 років, і я дуже щасливий, що він трошки у мене, ну, не знайомий з російською попсою. Він трошки про американський хлопець, він 2 роки вчився в Лос-Анджелесі в школі. І, ну, складно після 2 років в Лос-Анджелесі. Має інший сет, ну, майндсет, знаєш. Ага. І у нього так, українська і американська історія. От. І мене якось трошки воно гріє, тому що, по крайній мірі, в Америці є культура, яку його навчили. До речі, це дуже великий респект американцям за те, яку вони культуру прививають малим дітям. Такі, ми катались з малим на санках пару днів назад, тут на горках.
От, так він підходив до людей, казав, щоб вони не їздили на ту трасу, щоб вони туди не ходили, бо там вони вдаряться і буде у них поганий досвід. От, і щоб вони туди не йшли, от, і переконався, типу, якщо вони йшли, він казав, типу, ну, я вам чесно кажу. Ну, тобто, така, типу, в чаті американська соціальна відповідальність. Я сижу і думаю, о боже, тяжко тобі буде, хлопці. В Україні. Бо в нас би ще, знаєте, подивилися, типу, як падають і розбиваються. Типу, щоб взяли на телефон. Ну, тобто, є оця штука. Тому мені би хотілося давати нашим підліткам якраз правильне виховання, правильну культуру через свої історії хоча б. Це, знову ж таки, це не... Я не намагаюся щось когось вчити. Я намагаюся згадати про якісь цінності, швидше за все. От і все. В «Скаженому весіллі 3» наскільки дозволяли імпровізувати і інтегровувати свій власний стиль? І наскільки там, чи були якісь заборони, типу ні-ні-ні, любимо хватить цього всього? Ти віриш, в тому-то і... в тому-то і підлість була, що мені дозволили все, мені дали карт-бланш на все, роби, що хочеш. Але водночас я мав велику в мене дуже високе почуття відповідальності. І я розуміючи, що мені дозволили все, типу, твоя відповідальність зростає взагалі тоді, ну, топ, ну, на 100%. І я розумію, що я гасив себе, типу, я казав, ні, я не можу це ламати, і ми збережемо, наприклад, там, ось цю музику тут ми збережемо це, хоча мені хотілося там... Переворот. Мені хотілося зробити голівудщину, але я не робив, я стримав себе, бо я розумію, що ми розмажемо просто цю історію, ну, вона стане зовсім-зовсім іншою, що я не мав права зробити. Мені треба було зробити там максимально те, що глядач хоче бачити, до чого він звик. Але може трошки, знаєш, там з якимись там своїми фломастерами, знаєш, якимись підмалювати. От, я там підмальовував, знаєш, там робив якісь там штуки. Ну, це буде помітно, я думаю, там після перегляду фільму. Не знаю, може в трейлері вже там частково є там помітно, може ні. Я не знаю. Я намагався бути дуже близьким до того, щоб зберегти максимально те, що там було. Але попри те, що є аудиторія, яка любить, обожнює «Скажене весілля», тобто це і лідер касових зборів завжди, тобто і навіть зараз я чекаю «Скажене весілля», бо воно може повернути людей в кінотеатри. От. Да. Бог, да. Тут питання, ти знаєш, люди заскучили за кіно, за свіжим кіно. Однозначно, ну. Я сам величезний кіноман, і я тобі скажу, що ловлю себе на думці, що я відкриваю, знаєш, розклад, і я дивлюся, я не хочу йти на кіно, бо тому що, ну, сумнівні фільми, так? І ну, люди зараз повалять. Я, ну, вже графік починається зараз серйозних блокбастерів з весни. Спочатку весни почне індустрія розвиватися. Проблема в тому, що в Штатах кінотеатри закриті, розумієш? Я зараз прилетів тільки з Алея, і все зачинено, повністю, все зачинено. І вони роблять ставку зараз, будуть робити ставку, звичайно, найближчих декілька років на онлайн-платформи спочатку, а кінотеатри будуть до бізнесом, поки вони знову... Вони вернуться, кінотеатри вернуться. І не бачу взагалі ніякого страху. Все вернеться на свої місця. Маленькі, звичайно, багато хто збанкрутує. Ну, якщо найбільша мережа AMC в Америці, як у нас там, не знаю, мультиплекс «Планета кіно» разом взяті в країні, то вони вже банкроти. Можеш собі уявити? Тобто, що буде? І хтось їх викупить, хтось переінвестує туди, і воно все знову стартане. Бо це все рівно бізнес, і ти як не крути. Просто люди поки що бояться. От чесно, просто бояться. Як тільки ми перейдемо вже точку неповернення, що вже типу це треба перехворіти, я не вірю в вакцини просто. Це все бюрократія. Ми маємо просто всім перехворіти, та і все має пройти просто. Ну, просто я щось з другом раз візуалізовували майбутнє, коли діти будуть казати, боже, а як це, виходили в якісь зали дивитися разом фільми на великому екрані? Нащо, якщо все є, типу, в комп'ютерах, типу? Ти розумієш, це інший перегляд фільму в кінотеатрі, це інший вид, це інший досвід перегляду. Дивися, навіть якщо ти дивишся комедію вдома, на класному екрані, з класним звуком, з класним зображенням, у тебе там 2К. Ти дивишся смішне кіно, ти в житті не отримуєш тих емоцій, які ти будеш дивитися в колектив, в Грегорі цьому, який сидить в кінотеатрі. Тому що завжди знайдеться якесь дурне, яке буде ржати з усього, і ти будеш сміятися весь фільм, розумієш? І ти отримуєш масу емоцій, набагато вищий градус буде у тебе гумору і твоїх гормонів щастя в кіно саме через те, що ти дивишся в кінотеатрі. От із-за цього є, розумієш, цей колективний перегляд, він має свою магію. І плюс, дивися, піти в кінотеатр з дівчиною – це набагато дешевше,
ніж повести її в дорогий ресторан. Ну, тобто, щоб вона отримала враження. Ти ж не поведеш її в Макдональдс просто. І кінотеатр завжди залишається, ну, місцем для побачення. Тобто, це раз. Потім є, ну, звісно, там, тінейджерські компанії. Дуже багато хто не ходить в кіно, бо ну, немає компанії. От зараз в мене знайомий режисер стартап свій робить, де в інтернеті можна буде знайти компанію піти в кіно. Бо багато хто не ходить, бо тому що нема, ну, нема з ким. І щодо домашніх переглядів, ти правий, це розмиє дуже серйозну аудиторію. Я не кажу, що це не повпливає, це розмиє конкретно, вже розмиває. І найбільший такий, знаєш, удар по старій моделі кіноіндустрії зараз зробив, ну, пандемія стала таким, знаєш, каталізатором цього, воно вже йшло до того. Найбільшим ударом стало знищення дистриб'юційного вікна, ми це називаємо. Дистриб'юційне вікно, я поясню, це коли фільм виходить в кінотеатрі спочатку, а потім через там 3 місяці він виходить на VOD і на всіх решта платформах. Розумієш? Зараз все буде виходити в один день. Тобто, чому? Тому що студія, наприклад, там, я не знаю, візьмемо там кого завгодно, там Universal. Вони зробили, о, до речі, про Universal кейс. Вони під час карантину зробили фільм, ми всі знаємо його, це «Тролі 2». Вони збирали... Мультик, так? Так, мультфільм. Продовження дуже успішно перше. І вони зробили цей фільм і мали його випускати в кінотеатрах. Тут бас ковід, бас карантин. І вони такі, типу, промокомпанія ж зроблена. Мільйони доларів вкладені в промокомпанію. Що робити? Типу, якщо ми зараз не запустимо фільм, то треба буде ще раз робити промокомпанію. І це капець, які гроші. І вони оголосили, що вони хочуть випустити фільм онлайн. На що мережа IMC, це найбільша мережа, про яку я згадував тільки що у кінотеатрі, вони говорять, якщо ви випустите цей фільм на онлайн-платформах і не дочекаєтеся, щоб зробити кінопрем'єри, ми забанимо студію Universal назавжди. Ми ніколи не будемо прокатувати ваші фільми. Вони так, типу, довго, знаєш, менжувались, в результаті, типу, тихенько хоп, типу, зробили анонс і випустили фільми на онлайн-платформах. За 10 днів фільм «Тролі 2» зібрав близько 100 мільйонів доларів. А тепер увага, ці гроші не треба шерити, їх не треба ділити з кінотеатрами, бо кінотеатри 50 на 50 працюють з ним. Вони зробили 100 мільйонів доларів. І вони такі, типу, це те саме, що акула попробувала кров, знаєш, все, вона вже не зупиниться. І вони такі, типу, сказали, о, типу, fuck off. Ну, а IMC збанкрутувало. IMC збанкрутувало зараз, тому що вони закриті вже рік, розумієш? І я думаю, що, ну, у них буде все в порядку, бо це там не маленька компанія і, ну, є розумні люди, які розуміють далі, що буде відбуватися. Але я лечу до того, що найближчих декілька років мейджори будуть основний доход свій очікувати від онлайн-платформ. Люди навчаться купляти онлайн, а кінотеатр буде додатковим доходом. Поки вони не стануть знову, поки не пройде пандемія, люди не перестануть боятися і знову не стануть на ваги. Але, як то кажуть, вже того здоров'я мати не буде. Знаєш, про тарганів цей анекдот. Уже, типу, якщо кінотеатри були, типу, ну, ось тут, а ці були платформи тут, то тепер це десь буде десь ось, може і так, а може так, 50-50. Тобто це вдарить дуже серйозно по зборах, і мені здається, що вже таких зборів, які були, ми їх досягнемо там, ну, не знаю, десь, напевно, в році 27-му. Тих зборів, які були, які, ну, були до 20-го. Ну, прогрес, вірніше, давай скажемо так. Прогрес від тих зборів, які були, ми отримаємо десь в 27-му році, а вони мали бути десь в 23-му по плану. Тобто удар страшний ми прийняли, індустрія прийняла величезний удар. Ну, нічого страшного, ну, зараз це зміни, Голлівуд весь трансформується, повністю трансформується. Я мав зустрічі з декількома своїми друзями, які працюють з великими студіями, як продюсери, як сценаристи. Вони зараз в різних проєктах. Один закінчує тільки зйомку «Техаська резня бензопилою». Новий ремейк вони зробили, в Болгарії зняли. От, вони витратили 16 мільйонів замість 45 запланованих в Америці.
Тобто все окей, вони задоволені, це вже залишиться. Тобто, розумієш, це вже то, що зараз відбувається, воно вже залишиться. І він каже, що в них вже на цей рік заплановано близько 15 проєктів в Болгарії. І він каже, що я вже передумую, ну, подумаю над тим, щоб переїжджати вже жити в Болгарію. І так уже відбувається давно. Джеймс Ганн, наприклад, режисер «Галактик», переїхав в Канаду жити, тому що він не хоче типу, постійно знімати фільми в Канаді, а сім'я його буде в Лос-Анджелесі. На що йому це треба? І всі роз'їжджаються, всі навчились працювати онлайн. LA порожній. Він губить відчуття столиці кінобізнесу. Зйомок немає. Дісней знімає, от я приїжджав пару майданчиків, Дісней знімає, Universal якісь там знімає серіали, там HBO знімає. Ну, коротше, великі ребята знімають, у яких багато акторів, яких дуже важко, типу, кудись там трансферити. Розумієш? А так в цілому все роз'їжджалось. Там порожньо. Всі контракти онлайн підписують, хто в Європі, хто десь. Все. Тобто, все міняється. І, але в цьому є великий плюс. Я тобі скажу, який. Ну і без там применшень в цьому взяв роль Netflix, звичайно. Netflix навчив людей, що американське кіно – це не найкраще кіно в світі. Розумієш? І люди такі, типу, о, точно, слухай, а от іспанський фільм класний, а от німецький фільм класний. І люди почали дивитися, типу, чужою мовою, з субтитрами фільми. Ці країни починають дублювати. От Україна вже почала дублювати. Зараз вже одна студія в Україні вже роблять дубляж для Netflix. І Netflix він взяв і типу розламав типу це яблуко, розумієш? І люди такі подивились: "О, типу, так воно типу, ну, зовсім по-іншому виглядає". Що це? Які в цьому плюси? Для нас, ну, давай зараз для нас як для українців, для локального ринку, це великий плюс, бо тому що нам зараз треба робити класні історії, писати класні сценарії, знімати їх тут, вдома. Історії, які будуть цікаві українцям, про українців, але водночас, щоб вони були зрозумілі іноземцям. Як тільки ми це навчимось робити, бум, ми стаємо цікаві всьому світу одразу. Актори, які будуть грати в цьому кіно, не стають цікаві всьому світу одразу. Режисери – зразу. Продюсери – зразу, розумієш? Тобто ми вже стаємо повноцінними ігроками, якими ми колись ніколи не були. Ми десь були, знаєш, десь фіг його знає де. А зараз ми, типу, якщо ми зробимо класний продукт, типу, всі скажуть, о, це український фільм, ну добре. Тобто, вже щоб стати успішним там в світі, не треба вже їздити кудись в Лос-Анджелес, там чекати в чергах десь і добувати щастя 50 років. Розумієш? Це великий плюс. Із мінусів того ж Нетфлікса, вони вбивають інститут зірки, інститут того, що є. Я поясню, коли, наприклад, там мейджорська студія, там Disney, Paramount роблять фільм, за цим фільмом йде цілий ешелон рекламної кампанії. Зірки, прозірок, хто це, що це, де це, як це, прем'єри і так далі. Тобто навколо, ну, створюється певна магія навколо цього. А в Нетфліксі ти просто бачиш ну, гробіки з назвами, розумієш, які, і все. Ти не знаєш. Вони вибили цим великих студій з-під ніг землю. Ще хотів запитати про «Скажене весілля», бо кажу, є багато плюсів, а є багато і критики. От. І в мене от в коментарях запитання від підписників. Так. Прямо цитую. Чи вважаєте ви, що «Скажене весілля» – це шароварщина, і чи не помічаєте, що українці в ньому зображуються як тупі селюки? Цитат. Ти знаєш, в Америці чорні, і тільки чорні мають право себе називати нігерами. Білий не має права таке сказати. Просто морального права. Ми не маємо права їх так назвати. Так само ми, українці, можемо себе назвати ким завгодно. А ми що, не селюки? Ну, блін, ну ми аграрна країна, ми кожен села. Я виріс в Верховині, в маленькому містечку в Карпатах. Слухай, то що, ми маємо цього стидатися? Чи ми маємо стидатися того, що типу, ми переживаємо, як одягнутися, бо сусід що подумає, або ще що? Та це все є, це все тут. Ну, просто, я тобі так скажу, є люди, яким уже це не цікаво, які це переросли і хочуть розвиватися, а є люди, яким це цікаво, і вони, це їхній світ. А це кіно діє для цієї аудиторії, яка в цьому живе, які їм це подобається. Слухай, вони мають повне право. Я тобі скажу, що фільм, наприклад, «Скажене весілля» – це є для цієї аудиторії. Фільм «Капітан Україна» – це буде для тінейджерів і для старшої аудиторії, які побачать там взагалі інше кіно, взагалі інший світ.
Тобто я за те, що воно, ну, все має бути для всіх. Тобто ми маємо, по-перше, ми маємо не боятися себе бачити зі сторони і критикувати себе. Сама іронія, це є дуже круто. Коли ми, знаєш, вищі, тобі так скажу, нація і тільки нація може сміятися над собою. Бо вони вже переросли це вже смішно. Типу, якщо ти прожиш себе як селюка, ну клас, типу, да. Ну, ти ж вже не є тим, типу, знаєш, тим селюком, який має ображатися. Знаєш, ти розумієш, що воно є, і ти переріс, це самоіронія, це круто. А от народ ще, який ще не став нацією, не сформовується, він ображається. У нас молода країна. Дуже молода. Ми хочемо вже, знаєш, вести себе як американці, яким вже там сотні. Розумієш? Не може таке бути. Не може. Не може, не може дитина в першому класі бути десятикласником і мати психологію десятикласника. Ми, ну, те, що ми зараз ображаємося на це нормальний історичний процес. Це добре. Мають бути чоловіки, які створюють такий продукт. Їх мають критикувати. Це нормальна еволюція народу в націю. Я й то думаю, що ми вже нація, ми ще до кінця не розуміємо, що ми нація. І давай скажемо, такий лакмусовий папірець того, що ми станемо нацією, ми почнемо радіти один за одного. Бо зараз ми дуже добре вміємо допомагати одному. Українці такий народ унікальний. Ми біжимо на допомогу один одному зразу. Ми допомагаємо, ми підтримуємо, якась проблема, ми скучкуємося, ми боремо. Як тільки у нас все круто, ми розбігаємося. І ми не вміємо порадіти один за одного. І це є то, що ми ще не сформована квіточка, ми ще не замкнулися як нація, розумієш? Бо тому що це є основний момент, коли ми починаємо радіти один за одного, це є от все. Типу, от ми можемо порадіти один за успіх один одного. Типу, у тебе вийшло круто. Як у тебе вийшло? Скажи мені, я хочу теж. Типу, ну, от, а немає цієї заздрості. У нас є оце ще, оце ще одне залишилось, що нам треба добувати. Ми маємо право про це говорити, бо я є українцем, ти є українцем. А хто ще має нам прийти і розказувати, хто ми такі і як ми маємо жити? Ми самі маємо собі розбиратися. От, тому відповідь на це запитання дуже проста. Чи показуються українці такими, якими вони є? Це гротескна комедія. Є такий жанр гротеск, де смішно тоді, коли трошки перебільшено. Якщо дати реальність, нічого не буде. Ну, типу, ви скажете, що це було. Тобто, якщо ми сміємося над кимось, то ми сміємося трошечки більше, ніж це можна, для того, щоб це було викликало гумор. Це є гротеск. Чи є це, типу, там закладується якесь, щоб когось щось образити? Та ні, звичайно, навіщо нам самим себе ображати? Ні, це саме іронія. Я кажу, поражати себе може тільки зріла людина. От і все. Хто не зрілий, він буде ображатися, навіть якщо мама скаже, що ти там у тебе грязні черевики, і пішов образився. Образовано. Окей. Тоді перейдемо до фільму, який збирається, як ви кажете, прославляти, скажімо так, показувати, наскільки українці сильні. Тобто це «Капітан Україна», проєкт, якого я особисто дуже чекаю. Мені дуже подобається ваша риторика стосовно цього всього. Це реально дуже, дуже цікаво. І я знаю історію цієї назви, ну, тобто я дивлюся ваш відеоблог, але багато хто в коментарях, коли я згадую, вони прямо починають: «Що, «Капітан Україна», він що, здурів? Чому? Як так можна? Просто Ctrl-C, Ctrl-V». Тоді розкажіть підписникам, звідки ця історія? Мене багато людей переконували змінити назву, ну просто, щоб ти розумів. Тонна людей мені казали: зміни назву, це погано, це типу погано». І я кажу, дивись, ця назва спрацює як червона ганчірка до моменту, поки вийде трейлер. Тобто це добре, бо тому що люди раніше, чим подивляться трейлер, вони не приймуть рішення йти на фільм чи не йти. А до цього, навпаки, це дуже круто для промокомпанії. Я просто паралельно із режисурою займаюся ще маркетингом. І, ну так, типу, кіно – це маркетинг частково. І я розумію, що відмовлятися від такої назви не можна в силу того, що це буде працювати на увагу. Це раз. Але не із-за цього тільки. Тепер глибша відповідь. В Україні в 1900 році, в 90-х роках, жив такий журналіст. Він, ну, і не письменний, поет був, він писав і вірші, і взагалі журналістською роботою займався. Його звали Юрій Будяк. Половина пішла гуглити зараз. Юрій Будяк, так, можете вже гуглити. Він жив під Полтавою.
такий дуже цікавий хлопець. І одного дня він такий, типу, сидів і каже: блін, так достало вже в цій Україні все, типу, все якесь таке, типу, одному розчарувався. От, як у нас, типу, люди зараз розчарувались, поїхали в Польщу, так і він, типу, він куди би поїхати. І на той час була дуже серйозний ажіотаж був навколо війни, яка відбувалася в Південній Африці. Ну, там умовно для вас, щоб розуміти, там де Кейптаун зараз, в Південній Африці, там живуть білі люди. Відбувалася війна, де англічани намагалися відібрати землі в одного народу білого, який називався бурами, бури. Це була дуже жорстока запекла війна. Капець, типу, одна з найжорстокіших війн признана. Вони тих мочили бурів, бури мочили їх, і, як не дивно, ці бури не програвали англійській імперії. Ти можеш собі уявити, наскільки вони були крутими. Вони виглядали як ковбої, у них там патронтажі були, такі, капелюхи, рушниці. Реально дуже круто виглядали. І Юрій Будяк подумав: вау, круто, типу, я поїхав туди, буду писати про них. І він приїжджає зі сторони бурів і починає писати, висвітлювати матеріали про цю війну. Через півроку йому пропонують вступити в лави армії бурської. І що він робить? Він вступає в армію. Настільки скучно йому в Україні жилось. Так, скучно жилось. Через деякий час, там, ну, по-різному говорять, але десь плюс-мінус рік, він стає капітаном. Він стає капітаном взводу, йому дають взвод, і вони починають воювати. Одного дня вони нападають, його взвод нападає на бронепоїзд англійський. Ну, про це написано навіть дуже багато де, і це була дуже жорстока бойня. Нікого не залишили живим, окрім одного солдата, якого Юрій Будяк не дав розстріляти, у якого було посвідчення журналіста. У нього не було зброї. І він каже: слухай, я теж журналіст, я не дозволю його розстріляти. Ми його віддаємо його рідним. По законах, які були в бурі, вони не залишали полонених. Це був великий, якби, для нього ризик позбавитися всієї репутації, але вони послухали його. Він, цей журналіст, просидів у них в тюрмі там якийсь час, і вони його віддають його батькам. Його батьки виявилися дуже заможніми людьми і запропонували винагороду йому: що ти хочеш? Вони сказали: хочеш, ми тобі оплатимо всю освіту в найкращому англійському університеті. Він каже: ні, у мене проблеми з мовою, мені буде важко, типу, я не хочу. Вони кажуть: добре, тоді візьми грошами. Він каже: ні, мені не треба грошей, я це зробив не заради грошей. Він нічого не взяв. Як виявляється, цим журналістом був Вінстон Черчилль. І випадково так склали, що Юрій Будяк врятував Вінстона Черчилля. І заодно життя, заодно поміняв хід, пропливав на хід Другої світової, не, ну, там, дотично. І Вінстон Черчилль йому сказав: я, поки я сидів в тюрмі, я хочу, щоб ти знав, як тебе називають твої солдати, бо тому що вони не можуть вимовити твоє прізвище Будяк. От. Вони тебе, от, так як ти їх капітан, вони знають, що ти з України, вони тебе називають Captain Ukraine. Капітан України. І ось що мене найбільше вразило. Я подумав: вау! Це дуже історія, круто. Це дуже круто. І наш герой, журналіст в Україні, який бореться з корупцією, з олігархатом, він веде свій блог, дуже скандальний чувак. Непростий характер, не святий, він також заробляє медіакіллерством і так далі. Тобто абсолютно нормальний чувак, але дуже професійний, дуже має великий талант від Бога бути журналістом, все помічає і неймовірно справедливий. І в один момент він потрапляє в таку ситуацію, коли вже наверху його ніхто не може терпіти. Ну, приймають рішення його прибрати. І в цей момент ми стикаємо нашого героя, а він є, як виявляється, правнуком Будяка. Його прізвище Будяк теж. І у нього є подарунок від його прадідуся. Поки що не розкажу, що це за подарунок. Не підозрюю. І ми в критичний момент його життя зіштовхуємо його із персонажами, із характерами, які сягають дуже глибинної української історії, аж історії Трипілля.
це гончарі, які живуть в Карпатах, які є представниками трипільської культури сьогодні. І непрості ребята, дуже містичні ребята. І вони змінюють на 180 градусів повертають його життя. І те, що він стикається, силу з тою, з якою він стикається, він взагалі не очікував. І в цьому фільмі я замінив фантастику містикою, то, в що ми віримо. Фантастика в рамках реалії України, вона дуже... Тяжко сприймається. Тяжко сприймається, це нав'язане, так? Це ми не повіримо. А містика, ми віримо в містику, ми віримо в магію. У нас це дуже є... люблять приказки всякі це там. Це є чиста магія, то, що я роблю. Чиста магія, але вона пов'язана з... прикладна магія, дуже цікаві деталі, дуже цікава канва, як вона зав'язана на історії. І те, що він стикається, це неймовірно феноменальна штука і неймовірно красива візуально. І цей фільм про народження супергероя, не про те, як він вже, ну, там, дуже крутий, те, як він стає ним. І антагоніст, звичайно, ну, поганець, куди ж без нього. Це є такий прообраз, знаєш, такого сірого кардинала, який є між прошарком політиків і олігархів. Такі сірі ділки, які роблять всю брудну роботу. Mm-hmm. Вони багаті люди, про яких ніхто не знає, але вони дуже прагнуть завжди влади, дуже прагнуть цього. От він прагне влади, але в моєму фільмі немає зла заради зла. Тобто цей поганець, він не просто поганець, бо він хоче там владу і так далі. Він має відношення також дуже серйозне до трипільців. Він відноситься до... Є два клани цих трипільців, цих гончарів, місячні і сонячні. Я розказував в одному із своїх блогів про цю історію, чому. Я там посилання, можете не розповідати. Так, краще посилання, там подивитись. І він вірить в те, він свято вірить в те, що українці загубили код. Код своєї нації. І то, що куди ми рухаємося не туди. Чим далі ми будемо йти, тим більше не туди. Він радикально налаштований, він розуміє, що трипільці кожних 15 років спалювали вогнем своє житло, це правда. Кожних 15 років вони знищували все, що в них було. З точки зору енергії, з точки зору давай назвемо це біології, вони знищували все, щоб не було ніякої зарази, нічого. Вони очищувалися і будували, приїжджали в нове місце і будували все з нуля. Він говорить, що українці такі в такому самому положенні, треба все стерти вогнем і побудувати нове. І тільки тоді ми будемо цей. Тобто він свято все вірить, він свято вірить, що типу, ми зараз страждаємо із-за цього, що йдемо не туди. І він хоче прийняти певні міри для того, щоб це зробити. А наш герой має його зупинити, тому що наш герой є представником іншого клану, який є сонячним, який вважає, що все, що ми робимо, це є для нашого зростання, і ми є частиною еволюції цієї, і не можна нічого радикально змінювати. І, тобто ми маємо два зовсім інших різних світи, які борються. І, звісно, ми в якийсь момент вискакуємо на рівень суперсил, де ми якраз їх стикаємо в кульмінації. Історія дуже цікава. Історія, знаєш, це десь приблизно, як, знаєш, змішати Гаррі Поттера і Джейсона Борна. Знаєш, це ніяк не в сторону... Це ніяк не в сторону Дедпула. І, ну, можливо, наш герой, він такий, знаєш, іронічний, як і Дедпул, але це не коміксова історія. Це не комікси взагалі. Ну, тобто він буде мати надможливість, але це не буде показано в той шлях, як це показується в Марвелі. І я коли спілкувався про цей проєкт в Лос-Анджелесі з продюсерами, вони говорили мені, слухай, хочеш, щоб він був успішним вдома, тікає подальше від Марвелу, тікає подальше від DC, не роби нічого схоже, навіть близько. І це правда. Щоб не був наш відповідь. Ні, та от росіяни вже зробили відповідь. Защитники. Не можна намагатися копіювати. Уяви, це приблизно те саме, от чесно. Уяви собі, що ми працюємо, ми відкрили компанію, яка запускає такі маленькі супутнички в космос, так, українські, для того, щоб українцям було класно. От. І ми кажемо, це наш ответ НАСА. Приблизно, розумієш? Ну, це так виглядає. Ну, нащо, типу, це? Нащо себе рівняти там до мастодонтів, до неймовірно величезних махін, яких тисячі людей з крутішим досвідом багато-багато років працюють над помилками
вже досягнули тих того рівня, а ми такі, типу, та що там, типу, ми зробимо ответочку. Та не зробимо ответочку, бо тому що у нас ми печерні люди проти них. І чим більше я проводжу часу в Лос-Анджелесі, тим більше я це розумію. Я не хочу навіть гнатись. Я хочу робити те, що вони роблять, але в рамках їх проєктів, можливо, і там. А вдома маємо робити зовсім інше. А от відеоблог, мені дуже сподобалася ця ідея, однозначно, типу, ви так вступили в ранг колег, і я завжди за, щоб з'являлися нові. Але він останнім часом не набирає популярності. Він не набирає популярності, ми спеціально це робимо. Спеціально не набирає популярності? Ні, ми не набираємо. Я хочу, у мене немає бажання робити цей блог, типу, я не хочу робити випуски, щоб типу робити їх просто, щоб вони були, щоб я розвивав аудиторію, щоб я постійно, щоб всі там. Да. Я не блогер. Цей блог є кіношколою. Цей блог є в результаті має стати посібником, безкоштовним посібником для фільмейкерів, які захотять стати режисером чи продюсером. Вони мають подивитися, як був зроблений цей проект від початку до кінця. Які були труднощі у нього, як він далі, як він йшов. Ага, в нього типу там були паузи. Ми пояснимо, чому були паузи, чому ми не робили це. Я не хочу спеціально накручувати там промо і так далі, тому що воно мені не потрібно. І він стане дуже активним, як ми тільки почнемо зараз при продакшн. Тільки почнемо продакшн. Ми будемо випускати там щотижня. Ми будемо це робити. Просто зараз ті процеси, які відбуваються в проєкті, я не хочу бігти з рупором перед подіями. От. І я так дуже багато говорю. Мені говорять, перестань говорити вже. Типу, навіщо ти це робиш? Давай зроби і вже покажи. Ти знаєш, я тобі скажу одну важливу річ. Є продюсери, які мовчать. Ніхто не знає, що вони роблять. Вони просто видають трейлер і окей. І все, і всі. Вау. Я в один момент зрозумів, що це класно робити, якщо ти робиш американське кіно. І якщо тебе всі знають. Якщо тебе всі знають. Якщо є культура покупки. Я недавно розказував цю історію, я не пам'ятаю вже в якому інтерв'ю, але повторюсь. Є одна дівчинка, яка продає в Інстаграмі лосьйони для зняття косметики. Вона її не йшов бізнес. Зовсім не йшов. Вообще. І вона поняла, в чому прикол. Вона зрозуміла, що її аудиторія, тих там 10 тисяч підписників, тих дівчат, вони просто водою змивають косметику, а не лосьйонами. Чим вона зайнялася цілий рік? Вона почала вчити їх. Вона їх навчила, чому треба лосьйонами знімати косметику, як це, які лосьйони краще і чому це треба робити, і чому треба їх купляти. І в неї продажі злетіли. Те саме і з нами, те саме і з кіно. Якщо я не буду вчити цілий рік говорити про те, де буде цей фільм, як його дивитися, і про що це є, і навіщо він потрібен, і на якому ми етапі, і що ми робимо, і навіщо. Якщо я не буду це вводити в курс людей, то вони не будуть знати, розумієш? Та аудиторія, яка потрібна мені, вона мені потрібна більша в 10 разів від тої, яка зараз ходить в кінотеатр. І якщо я не першим ділом ми будемо робити ставку на покупки в інтернеті цього фільму. Тобто він буде продаватися і в інтернеті? Абсолютно вірно. Тільки ми зараз зробимо контракт, я тобі, можливо, і до виходу цього інтерв'ю, бо ми вже на снасях, як то кажуть. Це відома платформа в інтернеті. І моя ідея в чому? В тому, щоб цілий рік зробити, під час виробництва фільму, зробити величезні майстер-класи по всій країні, по великих містах, зустрічатися з людьми і розказувати їм про те, що купити фільм. Купити фільм – це приблизно те саме, що купити цю каву, значно. Розумієш? І ми хочемо, щоб вартість була саме така. Як одна кава, як одне капучино. 50 гривень, нічого. Так. І ми просто скажемо, сьогодні прямо візьміть і поставте, виберіть вашу улюблену книжку і поставте туди там, 100 гривень отак. Поставте 100 гривень і забудьте за неї. Коли вийде фільм, ви купите за неї, за ці гроші це. І ви, вас як подарунок буде. От ми хочемо навчити, що це буде ціла культура. Цього фільму не можна буде скачати в інтернеті, бо тому що ми будемо вкладати гроші для того, щоб його оберігати. Так, ми будемо максимально робити все для того, щоб його не було ніде нелегально. Його можна буде подивитися в кінотеатрі і в тому-то місці. І ми будемо про це місце говорити цілий рік. Цілий рік будемо розказувати, де, в якому місці можна буде подивитися цей фільм.
Розумієш? От для чого я розмовляю, от для чого я це розказую. Ну, якщо мені було не потрібно, я б не бачив цьому сенс, я би просто робив проект і вже би випустив трейлер. На початку ви заявляли, що 100 мільйонів гривень, тобто це бокс-офіс, якщо я не помиляюся, так. Ви заявляли, що це ваша ціль, 100 так. мільйонів гривень. Так. У нас в Україні тільки там Викрадена принцеса, і то з бокс-офісом світовим набрали десь приблизно таку ж. Чи планка не змінилася після коронавірусу, і чи, ну, тобто, на які цілі проєкту зараз? План випустити кіно там згідно нашого нового таймінгу, який ми маємо, дай Бог, щоб все склалося. Так, дай Бог, щоб все склалося. Я б хотів випустити цей фільм в восени 22-го року. Там, правда, я подивився на прокат 22-го року, там просто там стільки блокбастерів, що просто капець. І, звісно, рішення буде останнє за дистриб'ютором, тому що він скаже, коли треба ставити фільм, щоб він найкраще мав позицію. Тобто це може бути або осінь, або зима 22-го, або весна 23-го. Я не знаю, подивимось. Так, я маю план 100 мільйонів гривень зробити в цьому. І ми мусимо це зробити. Не то, що маємо план, ми мусимо це зробити, бо ми знімаємо кіно за приватні гроші. За інвестиції приватних компаній, інвесторських компаній, які вкладають гроші не просто раді фану, це бізнес, і ми придумали модель, як ми маємо це окупити. І, знаєш, це те, про що я кажу, коли ти робиш фільм за свої гроші, ну, назвемо це своїми грошами, бо, ну, типу, ти несеш за них відповідальність. Як коли ти робиш за свої гроші, ти не маєш права не зробити хіт. Ну просто, типу, ти не розглядаєш інших варіантів, ти будеш робити все для того, щоб цей фільм став хітом. Все для того. Коли у тебе є державна підтримка, коли ти робиш фільм з державною підтримкою, мотивація твоя трошки падає вже. Ну, тому що, ну окей. В комфорті, в басейні. Ну окей. Ну, типу, ну не склалось, не склалось. Ти не несеш відповідальності. Ти просто здав фільм і все. І добре. Ну, типу, написав там, ну, не коронавірус. І все. Ти розумієш? От чому. Я взагалі за те, щоб... Я противник того, щоб на комерційне кіно, на прокатне кіно держава давала гроші просто так. Я за те, щоб була дуже адекватна комісія, не корумпована, професіонали, які розбираються, типу, ага, типу, це, якщо за цим стоять типу, приватні, частина приватних інвестицій, значить, люди вірять в це, подивилися на проєкт, бізнес-план, промо-план, окей, ми підтримуємо. Тобто, і давали б просто безвідсотковий кредит, наприклад, там, на 2-3 роки. Розумієш? Просто тобі, ти йдеш не в банк, а йдеш до держави і кажеш, типу, мамо, допоможи мені. І держава, як мама, має тобі дати без відсотків всі гроші, на, покористуйся, зроби, що треба, зроби розвиток для країни і поверни їх. Розумієш? І ось тоді у тебе і буде мотивація, і ти не будеш попадати на кабальні проценти в банку, розумієш, і так далі. Тобто все круто, от це чесні відносини. Поки що те, що відбувається, то, ну, типу, чесно, треш. Треш. Ну, тому що підтримується якийсь проект дивні такі, і, ну, типу, знаєш, типу, ну... Якого кіно бракує Україні? Я відповім одним словом, добре? Цікаво. Тобто все, що зараз створюється, воно не є цікавим для вас? Ти знаєш, цікаві теми, цікаві сценарії, але не цікаво розказані. Не цікаво розказані, нудно розказують. Треба вчитися розказувати цікаво. Я всім режисерам рекомендую зайнятися монтажом, хоча б там рік плотно помонтувати, тому що в кожного з них відкриється монтажне мислення. Коли ти мислиш монтажно, ти можеш історію дуже швидко і цікаво розказувати. Ти не робиш, знаєш, дверну режисуру. Відкрив двері, закрив двері. Іван встав, Іван сів. Типу, знаєш, і в нас поки що, ну, дуже багато такого. Історії треба розказувати, ну, по суті. І максимально цікаво. Дивіться, є секрет один. Секрет не в жанрах, не в героях, не в характерах навіть. Секрет в тому успішного кіно, щоб ваш фільм кожну секунду був цікавим. Кожну секунду. Придумувати так, розказувати історію, щоб давати інформацію по шматочках, по чуть-чуть, як курочку годувати. Як курочку отак по кришечками, отак, типу, отак треба глядача отак вести в історію. От тоді йому цікаво. А в нас, типу, там геп, типу, там шматок хліба, на їж, типу, і курка така, типу, доїлася, така, типу, я вже не голодна. Типу, і все. І ти, типу, зсередини фільму звалюєш, бо тому що воно або нудне, або довге, або непонятно розказують, або так.
звертати увагу саме на це. От якого кіно не вистачає. А все решта окей. Теми цікаві. Багато цікавого відбувається. Багато нових талантів зараз класних. Я скажу так, в авторському кіно у нас все в порядку. Оскар хтось скоро привезе. Серйозно. Я не знаю, хто, але хтось має привезти. Ну, я не хочу Оскар. А це буде Оскар за найкращий фільм? Чи... Бо ми і за звук можемо отримати. По моїх відчуттях, Україна перший свій Оскар отримує за документальний фільм. Чому? Тому що у нас сильна документалістика. Дуже сильно. У нас, по-перше, події в молодій країні бурхливі і сильні документалісти. Це все говорить про те, що ми готові. І вже навіть були прецеденти номінації українського документального кіно на шорт-листі. На шорт-листі, да. Так що, ну, це от точно знаю. Ну, от мені мої відчуття говорять те, що Україна отримає свій перший Оскар за найкращий документальний фільм. А що, ви не хочете зайняти документалістикою, щоб... Ні, мене немає бажання боротися там поки що за Оскар. Колись, може, десь буде бажання. Зараз немає. От дивись, якщо ти візьмеш там, щоб легше було зрозуміти, є наприклад, там, не знаю, Девід Фінчер, так, і є Майкл Бей, так, то я мені ближче Майкл Бей. Мені ближче історії для глядачів, повні зали, попкорн, гарні емоції і фінансова незалежність, чим нагороди на фестивалях і типу, дивитися, типу, як би наступну роботу взяти, бо треба, типу, за щось жити. Так не хочу. Я рахую, що кожен художник, оця фраза, знаєш, типу, художник має бути голодним. То не договорили, він в творчому плані має бути голодним, але ніяк не в фізичному і, ну, блін. Що ти можеш... Ти знаєш, скажу зараз дуже крамольну річ, зараз ви мене приб'єте, але... Ну, це правда. Ну, хто буде говорити, як не ми правда? Ну, не може бідний сценарист написати крутий сценарій. Не може. Чому? Все просто. Перша причина. Він має бути зосереджений як мінімум рік на одному проєкті. Як мінімум на одному сценарії цілий рік. Це може бути, звичайно, людина, яка не має сім'ї, яка живе, не знаю, десь там на якомусь острові і їсть рибку. Це може бути виняток, але стандартна людина, яка має сім'ю, яка живе в місті великому, вона не може, типу, не маючи, типу, фінансової подушки, цілий рік займатися одним проєктом. А хороший сценарій не пишеться менше, ніж рік стабільної щоденної праці. Це перша причина. Друга причина. Світогляд. Людина має подорожувати, людина має багато читати, людина має проводити багато часу за аналізами з різними людьми, набиратися життєвого досвіду і тоді вкладати це все, типу, в ці історії. Якщо цього немає, то все решта, що ми беремо це з уже зроблених матеріалів, там, так, з побаченого кіно, з програм, з блогів, ще звідкись. І це є вторинна річ. Тобто це як знімати кліпи на музику, так? Тобто, вроді класний продукт, але він вторинний, бо музика все рівно перша. Розумієш, так само і тут. Типу, вроді класні історії сценаристи, а вони, типу, вторинні. Дуже важко написати оригінальну круту річ. Розумієш? Дуже важко, бо тому що якраз оцього і бракує. Тому що я пропоную завжди? Досить ходити з присягнутими руками. Треба пропонувати свій талант, пропонувати взамін за щось. Тобто треба максимально вміти себе добре продати для того, щоб виграти цей час для класних робот. Не треба розриватися між... Ну, я теж, чесно кажучи, ну, тобто я це говорю з точки зору зараз не як зверху чувак, який заробив мільйони і сидить, розказує, що ні, я в такій же ситуації, я фігачу, типу, нон-стоп. І в рекламі, і в кіно, типу, я це говорю з того свого досвіду, що, типу, це дуже погано, коли ти розпиляєшся. От, бо мені треба часу зараз на Капітан Україна, і я зараз розумію, що мені треба зробити правильний контракт, щоб я міг приділити тільки рік часу цьому проєкту. Все. І більше нічим не відволікався. Не знімав більше там сухарики, розумієш? Там, ну, серйозно. Ні, це круто. Ну, це круто. Реклама – це офігенна штука. Але коли ти робиш щось дуже велике, тобі не можна відволікатися. Так само це стосується наших всіх талантів. Я рекомендую правильно ставитись до свого менеджменту, до менеджменту самого себе, до свого бренду і до грошей. В нас чомусь так, ми так боїмося говорити про гроші, що капець. У нас, типу, там питання грошей, всі зробили, тому що
Чому так? Ну, то що я можу хіба зняти фільм без грошей? Не можу. Ну, хтось буде в мене працювати безкоштовно? Ну, це такі ефемерні думки. Ефемерні думки. Я беру професіонала, який мені треба, який робить роботу. Він не буде, в нього сім'я, йому треба жити. Йому він плював на те, що я хочу повний зал людей. Йому треба, він піде до іншого. Я маю мати бюджет. І десь я цей бюджет маю брати, я якось маю його повертати, якщо я чесна людина. Тобто ми маємо про це говорити? Чого ні? Ну, типу, це нормально. Творчість і бізнес, і комерція, вони мають балансувати. Не можна завалюватися сильно у комерцію, бо ти загубиш себе як творчу одиницю, ти просто там розплавишся, як, не знаю, ну, є багато прикладів. І не можна сильно творчість, бо один день, типу, ти дивишся, а ти вже в ОТБ сидиш на касі. Бо треба жити. Ну, да. Розумієш? Тобто має бути баланс. Це треба про це говорити завжди. Як зберегти цей баланс? Робити майстер-класи про це, ділитися досвідом. А в мене так виходить, а в мене так не виходить. А чому у тебе так не виходить? І треба от шукати, допомагати один одному, балансувати. Бо, по-перше, в Україні немає цінності інтелектуальної праці. Я тобі на кінець скажу одну штуку. Два тижні назад я в Лос-Анджелесі включив сайт один піратський, український. Український патріотичний сайт, піратський торрент. Відкрив попробувати зробити експеримент. Він відкрився там. Я думаю, так, а поставлю я, типу, закачаю зараз якийсь фільм. Просто експериментально. Качаю фільм, показую друзям, скачав фільм, все нормально, але в Штатах, типу, бачите, можете. Проходить тиждень. Це буквально перед моїм відльотом, навіть в день, коли я вже сідав на літак. Ми цього разу гостювали у друзів там. І мій друг приносить листа від провайдера. Ми побачили, що ви використали такий-то сайт, заборонений, типу, тому по таким-то, згідно такого-то закону. Можливо, це зробили не ви. Перевірте, будь ласка, хто це зробив, бо якщо буде повторно, ми відключимо вас назавжди. А штрафу не заплатили? Ну, не ні, треба. Просто warning. А два роки назад, коли я працював там, мені прийшов такий warning з FBI, з FBR, прямо на e-mail. Уявляєш собі взагалі, як працює все? Все ж просто, здається. Mm-hmm. Тобто, чого у нас це не зробили? Якщо би... У нас культура, скачати можна, все. Це закінчиться скоро, я тобі поясню чому. Тому що мейджери переходять на онлайн-платформи. А тепер диви, на секундочку, вони виходять на онлайн-платформи, тобто вони будуть розраховувати, що кіно буде продаватися онлайн по світу, а територія СНГ велика, це мільйони людей. І вони такі, типу, фільм вийшов на онлайн-платформі, а завтра вже його можна скачати безплатно. Вони такі, типу, what the fuck, типу, ні, треба щось з цим робити. І почнуть через Вашингтон, через адміністрацію президента США давити на СБУ в Україні. СБУ почне давити на провайдерів і потихеньку закриють цю конторку, розумієш, все прикривають і будуть робити так само. А побачиш, от запам'ятається і згадаєш мої слова через, там, не знаю, рік, може. Все, я винесу це на анонс просто. Розумієш? Тому що прямий зв'язок. А зараз, типу, ну, ефект метелика це спрацює. Я гарантію даю, що почнеться серйозна давка на піратство, бо тому що фільми зараз будуть онлайн виходити. І мейджери не захотять губити просто мільйони. От і все. Ну гаразд, насправді на цьому будемо закінчувати. Я ще хочу сказати, що я насправді дуже поважаю як і творців авторської кінематографії, так і вас. Як, ну, бо насправді мало є прикладів, коли український режисер поїхав у Голлівуд, типу, навчився там і щось намагається тут створити. Тому, типу, друзі, це до тих, хто писав мені, можете зайти почитати насправді. Будьте лагідніші, я вважаю, що це дуже крутий кейс, і я бажаю успіху і капітану України. Дякую. Ну, друзі, ми все, що ми робимо для вас. Я безпосередньо роблю всі свої історії не для себе. Я роблю це конкретно для вас. Критику сприймаю дуже круто, офігенно. Готовий робити для бажаючих фокус-групи фільму, закриті фокус-групи, де ви можете прямо, ну, там вилити свої всі помідори, і ми все виправимо. Гаразд. Тому дякую вам, приходьте ще, бо цікаво було поспілкуватися. Клас, дуже дякую. Так що чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па. Дякую. Дякую тобі велике. Ну, вроді, непогано. Це круто, ну, насправді. Мені дуже цікаво, і я там навіть половини не задав, з того, що цікаво. Ну, ми можемо ще потім...